але ми навіть не знали, на який конкурс. Вона сказала, що вийде так. Ми навіть не розуміли, що ми маємо робити. Ми навіть не сподівалися на перемогу, навіть не думали, що так вийде. Ми просто зібралися всі разом, ми зрозуміли те, що ми команда, і просто діялися зібрано. Зібрано і напрягли просто логіку. І вирішили, що ми не стали собі за мету перемогти, але ми стали за мету собі гідно пройти цю мову. Тому що я працюю в цій школі, так, тут я, крім того, що я працюю і в цій школі, і водночас я ще керівник Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Тут так само знаходяться ще два керівники, це Кожевников Антон Володимирович, який проводив і відповідає повністю за цю гру, і Волошин Олександр. Тому ми, от, нам зручно, тут знаходяться наші діти, тут знаходиться наша база. Тому саме зручно проводити нам такий от фестиваль саме тут.